виділення додаткових 15-20 мільярдів гривень на будівництво доріг, на забезпечення дорожнього фонду. В Тернопільській області ми домовились з головою мінімум 500 мільйонів гривень. Будують дороги. Це розвиток області. Це розвиток України. Бо я бачу записку. Це ключова позиція, що фіксуємо все. Так само, як говорили про те, що будуємо виробництво, так само і збудуємо дороги. Це і туризм. Це і зменшення витрат на пальне і ремонт автомобільної техніки. Це і після того, як буде отриманий безвізовий режим, буде можливості більш інтенсивного спілкування з європейцями. Я дуже тішуся. І останнє, але головне. Перше з'явилася можливість для того, щоб в 17-му році, після того, щоб в 16-му почати розвиток економіки, цей розвиток економіки приносить свої соціальні результати. Куди їх віддати в першу чергу? Заробітна платня. Дати можливість заробити людей. Люди, які працюють, мають жити краще, ніж ті, хто отримує допомогу по безробіттю. Зараз вони отримали рівні кошти. Зараз мінімальна заробітна платня складає до 1 грудня 1450 гривень. І ми вперше зробили підвищення не на 10, не на 15, не на 20%, а більше як 20%. І мінімальна заробітна платня в Україні не буде більше людини, яка працює і отримує менше 3200 гривень. Саме такі кроки дозволять нам не лише підвищити соціальні стандарти, але і забезпечити збільшення надходження до пенсійного фонду і збільшення надходження до місцевого бюджету. Принципова позиція. Ми проговорили з паном інвестором, яка заробітна платня буде. Частина з вас мені не відповідала. Я знаю. Домовились про те. Спочатку це було, що середня заробітна платня 3800? Ні. 4,5? Ні. Середня заробітна платня має бути 6? Що, серйозно? До кінця року, це як подарунок президенту, ми підписуємо ще 15. Друзі мої, я дуже люблю таке слово. Ви щасливий інвестор, бачите? Щасливий президент. Я думаю, що гарний подарунок. Я дуже дякую тут без будь-яких жартів. Я дуже дякую. Дякую за тому, що ми повірили в Україну. Вони не просто голосуємо за Україну. Вони голосують євро, долар і гривень. Я дуже щасливий, що ми домовилися, що будемо розвивати бізнес, інвестиції будуть продовжуватися. Нові машини. Кажуть, де виробляється Audi? Де виробляється Volkswagen? Всі думають, що в Німеччині. Чорткові. Ми хочемо вивезти все до світу. Значна частина Volkswagen і Audi виробляється тут, у нас, в Україні. Ми вміємо, ми зможемо, ми пишаємося Україною. Це є дуже ефективний результат нашої співпраці. Мені надзвичайно приємно чути. Я кажу, чи є питання до обласної влади? Каже, немає, допомагаю, спільно працюємо.
приймаємо закон, будуємо інвестиційний клімат. Ми зараз робимо величезні кроки по реформуванню судів. Дякую Верховній Раді, що проголосували президентську.